їм вдалося зробити засідку. Я зрозумів, що третя куля це буде, я зіграю в ящик. Як це бути українцем в полоні росіян? Розпочинається пожежа. Чули ці всі крики, кров холонула від цього жаху. Яке найважче рішення у вас було на фронті? Найважче. Він схуд на 30 кілограмів і у 27 років виглядає набагато старше, але продовжує жартувати, що нарешті позбувся пуза. Богдан із позивним «Сокіл» – заступник командира батальйону ЗСУ. Він один із 215 українських військовополонених, яких обміняли під час спецоперації 22 вересня. Ми зустрілися із захисником через кілька тижнів після його звільнення. Ви професійний військовослужбовець. Так, я у 16-му році закінчив Львівську національну академію сухопутних військ за спеціальністю командир підрозділів механізованих військ тактичного рівня. Після чого був направлений у окрему механізовану бригаду, де й по цей час проходжу службу. 24 лютого, пам'ятаєте, де ви тоді були? Мій зведений підрозділ, яким я керував, був направлений в північніші Волновахи, де ми стримували якраз цей наступ противника. Тому приблизно десь 3-4 дні у нас вдалося, був час на організацію оборони, тому ми вже встигли окопатися, вже підготовлювали місця для більш таких прочних укриттів. Перед цим днем були якісь такі сигнали, що вони ось будуть масштабно наступати? За десь близько місяць до початку повномасштабної війни противник більш частіше порушував режим тиші з застосуванням систем артилерійських і мінометів. Тому якби більш активний став, але такої якби впевненості, що от вони вже готові до наступу, такого не було. Це доволі дуже швидко розпочалося. Противник застосовував масовані артилерійські нальоти, авіаудари, ракетні удари також були по позиціям. Тобто розпочалася наступальна операція також. І доволі супротивник масово наступав, тому доводилось відступати на нові рубежі, закріплюватись. А якщо брати в кількості, наскільки переважали сили противника на полі бою? Наступали вони масово, завжди масово. Ну, те, що я бачив на моїх там, пускай на тій ділянці було там близько 30 осіб, то наступало декілька сотень противника. Страх смерті, от він відчувався на фронті? Тому що багато хто каже, знаєте, на адреналіні ти не відчуваєш. Все летить, кулі летять, воно ж завжди така атмосфера. Як у вас було? То дуже схоже, як ви описали. Але треба, особливо командиру, мати таку тверезу думку. Командир не має права на емоції. Він має завжди тверезо оцінювати обстановку, оцінювати ситуацію, свої підрозділи, противник, що там справа, зліва у сусіда відбувається, і приймати рішення, бо від рішення командира залежить дуже багато. А от яке найважче рішення у вас було на фронті? Довелось залишити хлопців, які загинули, ми не мали часу на евакуацію. Це, мабуть, такий найтяжчий, бо довелось обирати живі чи мертві. Я обрав живих. Це тяжкий був вибір, звісно, хотілося всіх, але обстановка складалась так, що треба було максимально швидко, і це десь всередині мене, звісно. Так, дуже неприємний момент, але довелося це зробити. По
Попри масований наступ, «Сокіл» разом із побратимами стримували удари. Тож росіяни вдалися до притаманної їм лицемірної тактики. Влаштували військовим засідку, коли ті пішли забирати своїх поранених. Противник використав їх як приманку для нас. Ми підійшли до наших і одразу попали під кінжальний вогонь стрілецької зброї. Двоє хлопців загинуло одразу. Мене теж було поранено в руку, в ногу. Я одразу намагався зайняти позицію. Я зрозумів, що третя куля це буде, я зіграю в ящик. Заліг, хлопці зайняли оборону, вступили у вогневий контакт, але сили були противника переважаючі, тому були змушені хлопці відійти. І я виявився у глибокому тилу вже противника. Мої хлопці намагались три рази прорватися, врятувати і мене, і поранених. Противник відбивав ці намагання. 7 березня пораненого Богдана взяли в полон. Каже, йому пощастило, бо росіяни не змогли знайти про нього жодної інформації і сприймали його як звичайного солдата. Військового відвезли в Донецьк, де надали першу медичну допомогу. Але на цьому його лікування закінчилося. Та ви там, укропи, лежи. Коротше, головне завдання було, щоб ми там не вмерли в тій лікарні. В результаті так неправильно зрослися кістки бедра. Чим вас годували? Це в основному каші, суп з макаронами. Там. Найбільше ми любили суботу останніми місяцями, бо давали макарони на сніданок. Просто макарони? Просто макарони. Це вже хоч не каша. Макарони, а потім ще й понеділок на сніданок почали макарони давати, то ми два дні полюбили. Справжній жах почався в Оленівці. Туди Богдана перевезли 13 квітня, де він пробув аж до обміну. Я на той момент ще був не дуже ходячий, я був лежачий, бо в мене ще були відкриті рани. Поклали нас на піддони, так ми прожили майже місяць на піддонах. Потім все ж таки покращили нам умови, дали кроваті. А де ви були, коли росіяни здійснили терористичний акт в Оленівці? Ви пам'ятаєте той день? Цей вибух був завуальований під те, що працювали їх гради якраз. Відпрацювала одна машина касету – вибух. Відпрацювала друга машина – вибух. Відпрацювала третя машина – вибух. І після цього ми почули дуже поряд, до 300 там, метрів від нас, до 500 максимум. Якраз там хлопці знаходились, тому ми почули вибух цей, бачили, що розпочинається пожежа, чули ці всі крики, кров холонула від цього жаху, якщо чесно. І ти знов таки розумієш, що ніхто не дасть зараз тим хлопцям допомогти. Дуже довго була ця пожежа. Майже всю ніч її хлопці. Гасили там. Хоч? Я не можу сказати, я особисто не бачив, було чутно. Це воно так за будівлями було, та будівля за будівлями скрита, але у вікно було видно, що йде пожежа. І так стріляв шифер, знаєте, коли його в вогонь бросаєш, то він стріляє отак же само. І там було, і було чутно крики хлопців, що допоможіть. Рятуйте там, дуже-дуже моторошно, якщо чесно. Ви кажете, це була будівля, за будівлями, це якась окрема будівля так, для кого? Це було складське приміщення, яке зробили під барак. Тобто переселили туди людей, але я, якщо чесно, я одразу подумав, що це, і коли цей вибух стався, що це теракт. Бо все так
стільки збігів одразу, ну не буває так. Цих хлопців туди перевели буквально за день-два до цього вибуху. Тут тільки перевезли і одразу там вибух. Це було підставлено, підроблено навмисно. А кого перевели туди? Там хлопці з Азовці були. Багато хлопців там було? Більше сотні хлопців там точно було і дуже багато поранених, знаю, дуже багато загиблих. Всіх їх потім перевозили, вивозили. Якщо фізичну біль від поранень та голоду можна було витерпіти, то найбільше лякала невідомість, ділиться Сокіл. Полонені не мали жодної інформації, що відбувається на фронті. Росіяни говорили, що захопили майже всю Україну і погрожували розправою над сім'єю. Вони знали, що я з Запоріжжя, тому вони дуже на цей факт надавлювали особисто на мене, що ось наші війська вже в Запоріжжі, ось вони вже їдуть до твоїх батьків ці, ну, там, розмовляти, катувати і так далі. Щоб, ну, ось так, в такому дусі так, моральний пресинг був, ну, майже постійний. Про те, що буде обмін, ніхто із полонених не знав. Військовим зав'язали очі і добу возили по території Росії. Ми десь прилетіли до Москви, потім з Москви до Гомелю. І вже з Гомелю нас погрузили в автобус і повезли до кордону з Україною. І там, ну, мене так виносили, витягнули, хлопці несуть. А я такий лежу, хлоп, ну, там, говорю, можна пов'язку зняти? Хлопці кажуть, якщо ти можеш, то знімай. Я так знімаю, хлопці несуть і на лівому плечі прапор України. Я мене повірив. Одразу так емоції накатили, розплакався. Так, ну це дуже-дуже мощно було і неочікувано. Зараз просто неймовірно. Це все так, як ви собі і уявляли? Так. Як ви малювали цю мить? До сім'ї. Хто саме чекає? Жінка, двоє дітей, батьки, сестра, тьотя, племінники. Всі чекають. Але вони ще ж, напевно, не знають, що ви. Вже знають? Тільки дізналися. Які у них емоції? Плачуть від щастя, як і я. А що найперше ви зробили, коли потрапили на рідну землю вже остаточно? Вам сказали, що ви в Україні. Зробив отак от і на український прапор, який був у хлопця на лівому плечі. Це саме перше. А потім подзвонив додому вже. Подзвонив дружині якраз, і моя мама з нею там була. Я добрий день, кажу. Вас вітає Богдан з великої землі. І він так, дружина там вже не мала слів. Зараз на Богдана чекає операція на нозі та щонайменше півроку реабілітації. А він уже мріє повернутися на передову. Каже, після лікування продовжить захищати Україну. Але щоб цього дружина не чула. Лілія Налягака, Геннадія Нікеєнко, Валентин Беліч, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».